Артезіанська вода Черкасиводоканалу водоканалу стала цілющою. Сьогодні надвечір її освятив отець зі Свято-Михайлівського собору. А привезли воду із Соснівського бору. Там, нагадаю, є свердловини підприємства. Такий обряд на водоканалі напередодні водохреща проводять уперше. Так тут вирішили підтримувати віковічні традиції. Йордані, хрещаючися тобі, Господі, Тройчисто У нас була якби ідея ще освятити резервуари чистої води, з якої ми подаємо взагалі воду на місто. Ну, але потім якби нас поправили, відмовились від цієї ідеї, тому що в місті Черкаси досить багато конфесій, різних віросповідань людей, і вони, ну, знову ж таки, можливо, неадекватно приймуть таке рішення. Відразу після освячену артезіанську воду доставили у крамницю, що на території комунального підприємства. Що тепер вона ще чудодійна для покупців стало приємною несподіванкою. А вже завтра її тут з водовоза ще й безкоштовно роздаватимуть малозабезпеченим.